і кури. Бо ми тримали отам. Ні, були і корови, і свині отам. Отам душ літній був. Є він, немає? Є, так? Я там купався на танці, коли ми йшли ввечері, то я там купався. І вода за день нагрівається, і потім вечором раз покупалися, і вперед з сестрами один поперед одного на цей, на танці. Так що це моє рідне, рідний двір. Я тут виріс. Із всі літні канікули я тут проводив. В старій ще хаті. Я тут ріс, мабуть, із 6 років.